Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в цей прекрасний зимовий вечір, майже безсніжний, майже морозний, ми зібралися на засідання Комітету трудового права, оскільки бачимо, що нам офлайн засідання поки що не світить. І колеги, ми погодили такий формат. Я думаю, що в цьому зараз, в нинішніх умовах, є свій сенс. І сьогодні ми якраз поговоримо про болові точки щодо застосування трудового законодавства, оскільки ми бачимо, що відбувається в країні. Сьогодні там профспілки біля Ради трошки, як то кажуть, захищали свої права, в тому числі пов'язані з застосуванням трудового права і застосуванням своїх, з можливістю використання своїх прав. Тому я сподіваюся, що у нас нам буде про що сказати. У нас сьогодні є два основних спікера і один допоміжний. Я Сергій Сідченко, голова комітету. Зі мною мої, знову ж таки, фемінітиви, да, колеги чи колежанки. Валерія Савчук і Інесса Літіч. І ми поговоримо сьогодні, якраз колеги підготували відповідні презентації. Я буду без неї. Ну і більше того, скажімо, та частина, про яку я трошки поговорю, я скоріше поділюся досвідом, практичним досвідом, пов'язаним з моєю адвокатською практикою, як захищати потерпілих у справах по 172. Але мені здається, що це вже якісь такі моменти дуже конкретні. Колеги, хто з вас, кого більш загальне питання? Я думаю, що і в мене, і в Інеси питання такі точкові, специфічні. Давайте з Інеси почнемо. Вона вчорашній іменинник, тому я передаю слово Інесі. Доброго вечора, колеги. Зараз спробую запустити презентацію. Так, ми сьогодні дійсно хотіли поговорити про такі більш точкові, мабуть, питання, тому що всі з нас практикують активно трудове право, приймають участь у трудових різних кейсах, спорах і так далі. І є багато спостережень за, наприклад, останній рік в тому, що змінилося, що, можливо, хотілося б змінити, і проходить якась трансформація, на жаль, не на рівні законодавчих змін, а більше на рівні судової практики. Але є, хоча законодавчих змін не відбувається, є ряд моментів, якими хотілося б поділитися з учасниками сьогоднішнього засідання і поділитися якимись думками, як це може вплинути в подальшому на практику. В мене сьогодні два аспекти, якими я хотіла б поділитися для того, щоб не займати дуже багато вечірнього часу. Один із таких моментів – це, власне, звільнення в період лікарняного. Так, я думаю, що всі, хто більш-менш активно практикує таке право, дуже часто стикалися з такою нормою статтею 40, частиною 3 статті 40 Кодексу законів про працю, яка забороняє звільнення у період відпустки або у період знаходження в тимчасовій непрацездатності. Здавалося б, зрозумілий такий чіткий захист працівника, так, тому що якщо людина хворіє або в відпустці, і тут раз її звільнили, справедливо, що цього не повинно бути. Але також всі знають, що на практиці, на жаль, норма працює трохи не так, як хотілося б. І, мабуть, дуже часто така дружня порада, якщо людина каже, ось мене звільнили, але я не хочу, щоб мене звільняли. Перше, що їй радять, біжи, бери лікарняний. На жаль. І, на жаль, так воно відбувається. І на практиці бувають такі ситуації, коли, по-перше,
працівник хворіє, особливо це дуже актуально зараз, коли, в принципі, і так робота або дистанційна, або умовно дистанційна, і дуже часто роботодавець не знає, де взагалі працівник знаходиться. Наприклад, звільняє його, там, скорочення, або ще якась неприємна ситуація. Тут виявляється, що працівник хворіє, у нього є лікарняний, він його приносить, і роботодавець каже, я ж не знав про цей лікарняний, а працівник каже, що ну, так, не знала, але де ж законодавство написано, що хвора людина з температурою кудись повинна дзвонити і нести цей лікарняний і його показувати. Інша така практична ситуація, з якою також я і, думаю, більшість колег дуже часто стикалися, це коли, наприклад, у працівника день звільнення, так, роботодавець зрання хоче ці всі питання закрити, десь там в першій половині дня видає наказ, збирає всі підписи, закривають особову справу, здійснюють розрахунок, і працівник швиденько біжить в лікарню, отримує лікарняний. Ну, бувають різні ситуації, буває інколи дійсно людина розхвилювалася, в неї проблеми з серцем, проблеми з тиском, і це дійсно хворобливий стан. А бувають, ну, стан, який не зовсім такий хворобливий, але лікарняний листок є. І виходить, що звільнення незаконне. Що в такому випадку робити? Що в такому випадку відбувається? Ну, відповідь на питання ми знаходимо в судовій практиці. І тут якраз дуже коротенько хотілося пробігтися по хронології того, як підходи змінювалися, як це все відбувалося. Кілька років тому я пам'ятаю, що було, ну, такої достатньо судової практики, так, коли така ситуація траплялася, і роботодавець так каже, що там я не знав, що лікарняний або не мав лікарняного листка. Суди не поновлювали працівників, просто змінювали дату звільнення. Наприклад, там працівника звільнили 30-го числа, тому що він 30-го числа за скороченням, але цей день покривається лікарняним, суд переносить дату звільнення на 31-го. Ну, і ми всі задоволені. Однак потім практика помінялася, і я тут процитувала правову позицію 14-го року Верховного суду, яка, ну, так дуже там написано, що так, суд не вправі застосовувати спосіб поновлення прав, який не передбачений прямо в законодавстві, а в законодавстві дійсно не передбачено, що суди можуть змінювати дату звільнення, тому, ну, вибачте, суд не вправі нічим вам зрадити. Після цього масовою була практика, що роботодавці самі змінювали дату звільнення, тобто якщо було отримано інформацію про лікарняний працівника, яка була вже отримана після фактичного звільнення, то вносилися зміни до наказу про звільнення, і дата звільнення змінювалася. Таким чином, нібито право поновлювалося. Хоча, ну, знову ж таки, позиція судів була різною. І вже навіть на часу створення Верховного суду прослідковували, аналізували практику. Ну, в більшості випадків суди говорили, що такий підхід, так, він є справедливий, тому що роботодавець іншого виходу по суті не мав. Але були рішення, в якому, ну, знову ж таки, суди говорили, що таке не передбачено законодавством, є формальна пряма норма, яка забороняє звільнення в період непрацездатності. Ну, звільнили ви в період непрацездатності, ну, не знали, ну, так вийшло. Значить, порушили право працівника, значить, поновлювати його на роботі. Але буквально ось недавно, у вересні, буквально 2 місяці назад, з'явилася така постанова Великої палати Верховного суду, де суд так проаналізував детально ці підходи. І хоча дійсно формальна норма говорить, що звільнення в період лікарняного чи відпустки це незаконність, крапка, Велика палата все-таки прийняла такий більш зважений підхід і сказала, що поновленням права в даному випадку не буде поновлення на роботі, а перенесення дати звільнення на період, коли лікарняний закінчився. І більше того, Велика палата сказала, що це може робити суд, не обов'язково це роботодавець, який може про це не знати, або інша ситуація, з якою також ми стикалися не раз, що переноситься дата звільнення, в судовому засіданні з'являється ще один лікарняний, дата звільнення переноситься знову, потім з'являється ще один лікарняний. Ну, знаєте, люди бувають хворобливі, так, і лікарняні листи вони оформляють на ці дати. Тому
Ось така позиція Великої палати Верховного суду. І вже буквально навіть за оці ось кілька місяців спостерігаємо у практиці Верховного суду, що керуючись такою постановою Великої палати, суди за своєю ініціативою у резолютивній частині змінюють дату звільнення на наступний день після лікарняного. Ну, хоча бувають, знову ж таки, винятки, ось також буквально, мабуть, останнє судове рішення Верховного суду, де суд сказав, що не можна змінювати дату звільнення у даному випадку, а там, ну, ситуація так, читаючи матеріал, читаючи факти, які є в судовому рішенні, схоже, що роботодавець просто неправильно порахував і не порахував, що день звільнення – це також останній день відпустки працівника і потрапив у таку ситуацію. Ну і, на жаль, Верховний суд сказав, що неправий був роботодавець і поновив працівника на роботі на цій підставі. Ну, але, тим не менше, можна констатувати, що все-таки підхід збалансований, підхід розумний, він трохи переміг в даному випадку, і норма, яка покликана захищати права працівників, вона насправді буде їх захищати, але не буде давати змоги зловживати цими правами. Це таке одне невелике спостереження. Інше невелике спостереження – це практика у законодавстві щодо профспілок. Ну, знову ж таки, законодавство про профспілки – це такий дуже масивний пласт законодавства, масивний пласт практики. Хотілося б звернути буквально на два моменти, мабуть, увагу, які найчастіше з ними стикаються роботодавці, які найчастіше, на жаль, є приводом для зловживань. Тому що, знову ж таки, розуміємо, що профспілки захищають права працівників, але не завжди. Інколи це вони виступають інструментом, на жаль, для зловживань, враховуючи стан трудового законодавства в частині регулювання діяльності профспілок. Тому, знову ж таки, ми розуміємо, що законодавство про профспілки, воно взагалі у нас не змінюється, тому що змінювати його насправді дуже важко. Звісно, ми отримуємо опозицію велику від профспілок, і тому ця сфера, вона така трошечки, вона трохи побудована під іншу реальність, і деякі моменти, вони, якщо їх застосовувати формально, знову ж таки, виникає багато питань. Питання перше, яке часто є болючим для роботодавців і часто ним користуються не профспілки, які дійсно профспілки, а профспілки, які створюються під якусь конкретну приватну ситуацію з конкретними звільненнями. Це питання захисту членів виборного органу профспілки. Законодавство містить окреме регулювання стосовно захисту просто членів профспілки від звільнень в даному випадку та членів виборного органу профспілки. Якщо читати положення кодексу, положення закону про профспілки, то те, що ми бачимо про звільнення звичайної людини, яка просто член профспілки, там написано, що при звільненні, по-перше, роботодавець повинен запросити згоду профспілки на таке звільнення. Профспілка або цю згоду надає, або дає відмову, але відмова повинна бути обґрунтована. Якщо відмова не обґрунтована, то роботодавець вправі звільняти працівника. І інша норма, яка також існує, що якщо роботодавець з якоїсь причини не запросив згоду профспілки на звільнення, то це вправі зробити суд. Тобто відсутність такого документу сам по собі, він не означає, що звільнення незаконне, просто судовий спір трохи затягнеться, і якщо звільнення справді незаконне, то, в принципі, це зіграє на користь працівника навіть, тому що сума відшкодування за вимушений прогул, вона буде трохи більшою за цей період, поки суд буде запитувати згоду про спілку. Ось такий алгоритм. Коли ми читаємо про звільнення осіб, які є членами виборного органу, менеджментом профспілки, то регулювання воно, якщо буквально читати, воно набагато простіше, набагато скороченіше. А саме вказано, що звільняти можна зі згоди виборного органу цієї профспілки та зі згоди вищестоящої профспілки. Якщо читати цю норму буквально, то знову ж таки виходить, що якщо що алгоритм більш розширений, який застосовується стосовно звичайних членів профспілки, він, мабуть,
не повинен застосовуватися. І якщо у нас є член виборного органу, то без позитивної відповіді профспілки, цієї ж профспілки та вищестоящого, звільнити не можна взагалі. Тобто ні питання про обґрунтованість, ні питання про можливість запиту згоди судом, воно, ну, законодавством не передбачено. В принципі, якийсь час практика, ну, так вона приблизно йшла, але, знову ж таки, за останнім часом ми бачимо такі більш розумні підходи судів, які читають поміж рядків та, ну, застосовують трудове законодавство так, щоб все-таки врахувати інтереси різних сторін. Ну, перший підхід, який я не наводила конкретних судових рішень, тому що ну, вже доволі давно, буквально із зі створенням Верховного суду нового, цей підхід активно прослідковується. Це про те, що виборний орган стосовно члена виборного органу, якщо він надає відмову на звільнення, то це не може бути просто відмова, що відмовляємо і все. Вона точно так же, як з приводу звичайного члена профспілки, повинна бути обґрунтованою, повинна містити обґрунтування правовими нормами, і суд, і роботодавець спочатку, а згодом і суд також повинні дивитися на цю відмову і оцінювати те, наскільки вона є обґрунтованою. Ну, тобто, по суті, аналогія з звичайним членом профспілки. Другий підхід, який більш недавно сформувався, знову ж таки, я зацитувала, ну, перше рішення, тому що це рішення було об'єднаної палати, а згодом за ним вже пішла практика Верховного суду, яка, зокрема, в цьому році багато такої практики було. Що навіть якщо роботодавець не звернувся до профспілки стосовно звільнення члена виборного органу цієї профспілки, то точно так же по аналогії, як і за звичайним членом профспілки, це може зробити зі своєю ініціативою. Тобто відсутність документу не означає незаконність звільнення, суд сам може піти до профспілки та запросити, чи згодна вона, погоджується вона зі звільненням члена виборного органу, чи ні. Ну і так само до вищестоящої профспілки. Ну, розумний підхід, тому що, ну, знову ж таки, що часто буває, бувають, ну, прикрі ситуації, які, на жаль, законодавство дозволяє створити. Це коли відбувається, наприклад, скорочення, так, працівники, приймається рішення про скорочення, називаються конкретні фамілії, цим конкретні прізвища, цим людям дається повідомлення, і люди, знову ж таки, користуючись допомогою юристів або навіть самостійно, це не секрет, створюють профспілку, стають членами виборного органу цієї профспілки, а роботодавці можуть навіть не повідомити про це. Ну, а потім на стадії судового розгляду так з'являється, що інформація, що була профспілка, що її права проігноровані, і формально, ну, якби працівники праві, вони вправі об'єднуватися, ну, незалежно від того, там, чи це перед звільненням, чи в будь-який інший час. Але з іншої сторони, ми всі розуміють, для чого це було створено, для чого такий крок було здійснено. Тому ось, знову ж таки, такі підходи, на які варто звернути увагу. Інший аспект, також якийсь не врегульований детально в законодавстві і який знаходить свої якісь додаткові грані регулювання саме у практиці. Це питання дисциплінарної відповідальності. Ну, всі ми розуміємо, що члени виборного органу профспілки – це такі ж люди, такі ж працівники, і так само, як і інші працівники, вони можуть здійснювати прогули, можуть здійснювати якісь дисциплінарні проступки, так, і так само постає питання про притягнення їх до відповідальності дисциплінарної. Знову ж таки, читаючи буквально положення закону про профспілки та кодексу законів про працю, бачимо, що там вказано про те, що притягнення до дисциплінарної відповідальності може відбуватися лише за згодою цієї профспілки та вищестоящої профспілки. Крапка. Про обґрунтованість, про строк, про щось інше абсолютно ніде не йде річ. І, ну, звісно, такий найбільш консервативний підхід полягає в тому, що якщо хочемо, роботодавець хоче накласти дисциплінарне стягнення на члена виборного органу своєї профспілки, то повинен він звернутися до профспілки за згодою, профспілка відмовляє, все, дисциплінарної відповідальності немає. Ну, знову ж таки, такий консервативний підхід, він був
відкоригований трохи судовою практикою. Ну, перший підхід, який ну, якраз у цьому році дуже активно, ну, вже і так чітко прослідковується, що згода профспілки, хоча про дисциплінарну відповідальність нічого абсолютно дійсно не передбачено, але згода профспілки на притягнення до дисциплінарної відповідальності, вона повинна за аналогією до звільнення так само бути обґрунтованою. Так само абсолютно не можна просто відмовити, а потрібно навести правове обґрунтування, чому особа не підлягає дисциплінарній відповідальності. Ну і що також цікаво, що про строки також Верховний суд зазначив, що строки також повинні застосовуватися за аналогією. За аналогією до згоди, надання згоди про звільнення. Ну, тут така трохи цікава ситуація, тому що пам'ятаємо, що притягнення до дисциплінарної відповідальності, воно відбувається в такі дуже зжаті сроки. Роботодавець має на це лише місяць з моменту виявлення про строку. Якщо дивимося строки на запит згоди про звільнення працівника, які тут будуть застосовуватися по аналогії, то бачимо 15 днів плюс 3 на відповідь, тобто такий додатковий час, який профспілка має на те, щоб вирішити, давати згоду чи ні. І знову ж таки не випливає, що на момент, на період запиту згоди, цей строк місячний на притягнення до дисциплінарної відповідальності, він продовжується. Ні, цього немає в законодавстві, немає в практиці, на жаль. Тому, ну, знову ж таки, якщо роботодавець має намір притягнути до відповідальності дисциплінарного члена виборного органу профспілки, то тут потрібно розуміти, що треба діяти дуже оперативно, тому що ну, строк дуже сильно захищає працівника, і роботодавець повинен дійсно діяти швидко, якщо в цьому є потреба. Інший цікавий аспект, який також прослідковує судової практики, це стосовно того, якщо не запитали все-таки згоду на дисциплінарну відповідальність профспілки. Що ж у цьому випадку? Ну, тут практика пішла таким цікавим шляхом, тому що ну, те, що ми бачимо наразі у практиці Верховного суду, Верховний суд тут якраз каже, що якоїсь підстави застосовувати аналогію немає. В законодавстві не передбачено, що суд може потім взяти на себе цю, прийняти на себе цю роль роботодавця і запитати у профспілки, чи вона не проти притягнення до дисциплінарної відповідальності. Тобто, якщо роботодавець цього не зробив, то, ну, на жаль, притягнення до дисциплінарної відповідальності догана будуть незаконними. Ну, ось такі підходи, які, ну, знову ж таки, допомагають застосовувати ці норми законодавства про спілки. Ну, і буквально коротко, тезисно, ще один слайд, це про те, що ми спостерігаємо дуже часто на практиці, але те, що не врегульовано дійсно достатньо чітко законодавством, і що повинно в практиці, тож, ну, дуже хотілося, дуже очікуємо, що з'являться якісь більш чіткі підходи, чіткі алгоритми до того, як діяти роботодавцем. Ну, перше питання – це питання того, що таке профспілка, чи повинен бути правовий зв'язок профспілки, яка дає згоду на звільнення, яка дає згоду на дисциплінарну відповідальність безпосередньо з підприємством, так, на якому вона діє. Що таке профспілка, яка діє на підприємстві? Ну, розуміємо, що є стандартна ситуація, коли є працівники, так, підприємства, вони формують профспілку. Але законодавство про профспілки дає, ну, більш такі широкі можливості, що профспілка – це організація, члени якої, як правило, діють на одному підприємстві. Тобто вони можуть бути з різних підприємств, вони можуть бути з двох підприємств, вони можуть бути пенсіонерами, безробітними, студентами. Ну, це не заборонено, і тоді постає питання, де ж цей баланс, та в якому випадку все-таки профспілка вона має відношення до конкретного підприємства і до звільнення, наприклад, на конкретному підприємстві, в якому випадку – ні. Інше питання – це, знову ж таки, питання, яке, ну, завжди роботодавці, вони завжди дуже дивуються, що таке положення, що у нас цього в законодавстві немає, але дійсно, якщо ми говоримо про звільнення чи дисциплінарну відповідальність члена виборного органу профспілки, то за згодою ми звертаємося до цієї профспілки, де рішення про надання чи не надання згоди приймає хто, ну, правильно, один із членів виборного органу, як правило, якого також хочуть звільнити чи притягнути до відповідальності. Ну, інколи цього уникають, тому що
бувають так, такі з розвинутою структурою профспілки, де є достатньо членів виборного органу. Але якщо є це якась дійсно така ад-хок профспілка невелика, то виходить, що людина сама за себе голосує, звільняти її чи ні. Ну і зрозуміло, якою буде відповідь. Ось також судова практика не дає якихось ще таких критеріїв, ну там правильно це чи неправильно, тут розумний такий підхід чи ні. Ну, такі ще больові практичні питання – це можливість скорочення члена виборного органу. Ну, пам'ятаємо також, що є норма про те, що протягом участі у виборному органі профспілки та протягом одного року після припинення участі не можна звільняти цих працівників, окрім випадків, якщо вони здійснили якісь проступки, за які передбачено звільнення, ну, там, наприклад, за прогул, так? Скорочення, ну, явно це не пов'язано з якимись персональними проступками, це просто, ну, об'єктивна ситуація і практика, ну, недостатньо чітка, наскільки можливо скорочувати чи неможливо, ну, все-таки залишається питання. Ну, і, да, звичайно, ситуація, з якими особливо в ковідну еру стикаються дуже багато роботодавців, це коли під скорочення створюється профспілка, після прийняття рішення про скорочення, після вручення повідомлень про скорочення, про профспілку роботодавець не повідомляється, ну, але тим не менше законодавство не передбачає, що в такому випадку профспілка має менше прав, наприклад, чи можемо висувати якісь менші вимоги, то вона так само з нею потрібно потім рахуватися, ну, і розбиратися з цією ситуацією вже, на жаль, в судовому порядку, тому що в звичному порядку вже немає часу, як правило. Ну, такі питання, надіємося, що бачимо, що досить динамічно судова практика розвивається, я думаю, що ну, десь наступного року, можливо, ми зможемо зробити апдейт, де буде трошки більше цікавих новин, цікавих підходів Верховного суду з питань. Так, я закінчу, передам слово колегам. Інеса, дякую за цікаву доповідь. А можна останній слайд повернути? Якщо не так, варто? Зараз спробую. Так. Так. Значить, я просто буквально пару слів хотів поділитися власним досвідом, який я ще отримав, дай Боже, десь в 2000-му чи 2001-му році, тому що якраз історія була от прямо так, як ви розповідали, було прийнято рішення про скорочення, і люди швиденько створили первинну профспілкову організацію на підприємстві, якраз ті, хто підпали під скорочення. Так от, ну, просто з точки зору того, що на той, ну, фактично стаття 16 закону про профспілки, вона на той час була вже, я от не пригадую, чи було вже рішення Конституційного суду щодо визнання частково недійсними відповідних положень, там, пам'ятаєте рішення про легалізацію профспілок? Так, да. Да, але питання в тому, що, як на мене, навіть зараз, що в тій редакції статті 16, що в нинішній редакції статті 16, ну прям є чітка, як мінімум, чітка відповідь на те, як діяти, якщо роботодавець не знав про членство профспілки і коли вважається профспілка створеною. Тому що дійсно це дуже важливі питання, а в мене якраз в справі була історія, коли справа йшла на дні. Тому що, ну, я цей процес, я пригадую, він був такий доволі важким, бо фактично три судових позови одночасно розглядалися. І питання було в тому, що звільнення відбулося навіть плюс-мінус, пригадую, 30 березня, а профспілку в районному управлінні юстиції на той час вони отримали легалізацію, тобто запис, вони внесли їх до цього, до реєстру, ну, там 2 чи 3 квітня. Так от, якраз коли я не розбирався з цим питанням, в статті 16 зараз це є 6 чи 7 частина, що статус організації всеукраїнської профспілки чи профспілки іншого статусу визначається статутом цієї профспілки. І от далі ключове, про належність до певної профспілки
організацій, що діють на підставі статуту цієї профспілки, надсилають легалізуючому органу за місцем свого знаходження повідомлення з посиланням на свідоцтво. І в нас якраз була історія, що профспілка повідомила легалізуючий орган з посиланням на свідоцтво про те, що вони створюються. Останнє речення, первинні профспілкові організації також повідомляють про це роботодавцю. Тобто фактично, яку позицію в цій справі я обрав, що спочатку відбувається легалізація в системі юстиції, а після того останнє речення про це повідомляють роботодавця. І суд першої і апеляційної інстанції, в принципі, вони прислухалися до логіки, яку я намагався донести з точки зору того, що є певна ступінчатість в легалізації. Тобто той факт, що ви її створили, профспілку, ухвалили рішення про створення, він ще нічого не означає. З одного боку, легалізуючий орган, як мінімум, має перевірити, чи насправді ви належите до певної профспілки, подивитися на документи. І друге, що від профспілки вимагається, це повідомити про те, що вони створили, повідомити роботодавцю. От якраз з моменту повідомлення роботодавця про своє створення, профспілка, як на мене, вважається діючою на цьому підприємстві. Вже пройшло майже там практично 19 чи 18 років з моменту тих подій. Я навіть свій час з цього приводу наукову статтю в журналі, по-моєму, «Підприємництво, господарство і право» опублікував. Як на мене, в принципі, ця позиція має право на існування, і дійсно я погоджуюсь з вами в тому плані, що скоріше за все колись Верховний суд з цього приводу вискажеться, бо наскільки я пригадую, там касації або не було її, або, коротше кажучи, все закінчилося на рівні апеляції в тій історії. Але то був такий досить такий непоганий, скажімо, досвід того, яким чином новий на той час закон про профспілки, яким чином він застосовувався судами. Так, я погоджуюся абсолютно. Дійсно, насправді, Верховний суд досі не мав змоги висказатися з цього приводу. Позиція дійсно справедливою. І ми також і в практиці також використовуємо, подивимося, якщо дійдемо до Верховного суду, що він на це скаже. Звісно, проблема в перших формулюваннях і самої цієї статті, з посиланням на свідоцтво про спілки, якого зараз фізично воно вже не видається. Закон про реєстрацію юридичних осіб, він зараз трошки інше питання, з яким також ми на практиці стикнулися, це те, що особливо знову ж таки в ковідну епоху, що повідомлення про профспілку, це не обов'язково там цінним листом з повідомленням. Це могло бути в нас був випадок, скинули там SEO компанії, скинули вайбери повідомлення. Так, питання доказування, звісно, але сказати, що не повідомили, нібито неправильно. Сказати, що належно повідомили, теж ніби неправильно. Як суди. До речі, нам на допомогу інколи можна використовувати такі цікаві документи, як інструкції з діловодства і державні стандарти. До речі, судді, які з досвідом, таким стажем суддівським, вони якраз на бюрократію реагують досить таки серйозно. І тут якраз інша історія, що я зараз просто бачу, знову ж таки, у нас там десь хтось зареєстрований, хтось користується електронними довірчими послугами, хтось не користується. Але коли приходять листи від сканована копія, то суди досить часто не вважають це належним доказом. Будь ласка, якщо користуєтеся електронним документообігом, то накладаєте підпис і так далі. Якщо говорити про електронні докази, то це взагалі поки що така діра, і в нас судова практика до сих пір навіть на імейли реагує негативно, і там підтвердження повідомлення когось по імейлу, просто роздруківка імейлу не вважається належним доказом. І що не приносить? Чи ти приносиш там на диску це саме електронне повідомлення?
як підтвердження, як сам електронний доказ, чи починаєш його роздруковувати і кажеш, що це роздруківка електронного доказу, чи паперова копія електронного доказу, знову ж таки ні, і знову ж таки не сприймається в якості належного доказу, там, повідомлення чи якогось іншого. Тому поки що ми ще топчемося десь там у цьому питанні на початку 2000-х, хоча вже 2020-й, і електронний суд, і все інше. Ну, на жаль, просто емейли можна фабрикувати, як виявляється, абсолютно спокійно. Тому, дійсно, в цьому є питання. Ну, а з іншого боку, ну, зараз, як мінімум, державні органи цілком нормально користуються цими електронними цифровими підписами. В принципі, я зараз взагалі проблеми не бачу. Мені досить часто на адвокатські запити приходять підписані листами, о, вірніше, ЄЦП підписані листи абсолютно сприймаються як належне в судах, в тому числі. Це також. Ну, з КЕПами тут питань менше. Я маю на увазі кваліфіковані електронні підписи, з цим питань менше. Я вже для себе його зробила, якщо чесно, активно користуюся електронним судом в тих судах, де він є, і дуже зручна доволі штука. Просто деколи врятовує в деяких ситуаціях. З приводу того, що говорили про профспілки, я коротко прокоментую, потім перейдемо до вже моєї частини виступу. Також часто маю справу зі спорами з профспілками. Мені здається, що ця постанова Верховного суду, яка була там процитована 23 травня 2018 року, це чи не по моїй справі було. Там дуже цікава була справа, де голова профспілки первинної, він допустив чимало порушень. Там патова була фактично ситуація, тому що він був єдиноначальним виконавчим органом профспілки, і лише він голова, і за ним зафіксували багато різних порушень дисциплінарних і порушень там робочих інструкцій, тому що це працівник виробництва був. Там доходило до абсурду, наприклад, він працює до сих пір на підприємстві харчової промисловості, і там бувало таке, що він там з туалету вийти, руки не помити. Ну, тобто це явне порушення всього, чого тільки завгодно. І дійсно, клієнт сам проводив це звільнення, і ну, вони порахували, що чого ми будемо звертатися до профспілки, для того, щоб дати йому догану за згодою профспілки на надання догани, тому що він фактично буде сам по собі приймати рішення. І зрозуміло, яке рішення він прийме. В кінці кінців закінчилося тим, що суд дійсно констатував, що дійсно були порушення, дійсно було дисциплінарне порушення от по всіх пунктах, але сказав, сорі, ви не дотрималися процедури, ви не отримали згоду профспілки на оголошення догани, хоча ми мали би звертатися до тієї самої особи і сказали, да, дійсно порушення було, процедури було дотримано майже повністю, окрім звернення до профспілки. А оскільки суд не наділений правом звертатися самостійно, то сорі, значить, оголошення догани було незаконним. І у зв'язку з цим, і така позиція була від суду першої інстанції аж до Верховного суду, і Верховний суд також сказав, що звільнення було незаконне, хоча всі порушення були підтверджені судом. З приводу звернення до профспілки за згодою на звільнення члена профкому, там, де було навіть рішення, навіть постанова об'єднаної палати, навіть після цього суди все одно якось так з недовірою відносяться до звернення самостійно до профспілок за отриманням згоди. До сих пір вивчають, чи там мало не на сонце, на якісь водяні знаки ці всі роздруковані постанови для них. До сих пір дивно, що суд має звертатися. Навіть був такий випадок, він, правда, був виправлений апеляційною інстанцією, але суд першої інстанції відмовився звертатися до профспілки за згодою, сказав, що це ви на нас перекладаєте свої обов'язки, хоча там така сама ситуація, єдиноначальний цей орган, сам голова профспілки, ми до нього не зверталися, розуміючи, яку ми отримаємо від нього реакцію, і суд сказав, ні-ні-ні, ми не будемо звертатися, відповідно, процедура порушена. Поновити на посаді. Мали у зв'язку з цим багато проблем, тому що треба було відповідно реагувати. Це рішення вступає в силу негайно, і тому треба було якимось чином поновлювати, але в той же час і
зберігаючи баланс між інтересами і роботодавця, і працівника. Тому до сих пір чомусь сюди так дуже, дуже скептично ставляться до того, що їм треба звертатися до профспілок за згодою. Це такі мої 5 копійок. Давайте тоді перейдемо до моєї частини презентації. В мене одна із тем заявлених – це було звільнення топ-менеджерів. На слайді я вибрала основні підстави, за якими звільняються топ-менеджери в компаніях. Сама приємна для всіх, мабуть, і для роботодавців, і для топ-менеджерів, коли можна дійти з угоди, виплатити там якусь, можливо, вихідну допомогу, укласти також в тій же угоді про припинення, включити туди і угоду про нерозголошення, non-compete, non-solicitation, все, що тільки можна туди навключати, і всі залишаються задоволені. Там з угодою сторін проблем не так багато. Підстави передбачені контрактом. Цікавіше підстава для звільнення, яка до сих пір викликає дуже багато спорів у судовій практиці, одноразове грубе порушення трудових обов'язків, винні дії керівника у зв'язку з невиплатою зарплати, ну і припинення повноважень. До сих пір ця підстава, яка була введена, по-моєму, в 2016 рік, скоріш за все, 2014 рік, коли була введена ця підстава для звільнення, це припинення повноважень посадових осіб. І хоч, здається, з нею не так багато мало би бути питань, оскільки там рішення приймається засновником, і в нас навіть в пояснювальній записці до закону написано, що це гарантоване право інвестора на те, щоб приймати управлінські рішення, але до сих пір є дуже багато спорів у зв'язку з цим пунктом 5 статті 41. Я пам'ятаю, що в мене була чи не найперша взагалі в Україні справа по звільненню на цій підставі, і тоді суди так теж дуже скептично до цього поставились. Для них це було дуже незрозуміло, як це так, ми не пояснюємо ні підстав звільнення, ніякі обставини не досліджуємо, просто приходимо і кажемо керівнику, директору, генеральному директору, що сорі, тебе звільнено, забирай свої речі. І тоді було важко пояснювати, бо практики не було. Зараз практики багато, і, на жаль, навіть на рівні Верховного суду практика ця, вона є не однозначною, не однаковою, і про це буде далі. Я зупинилася в своїй презентації на двох основних підставах. Це пункт 8 статті 36, це підстави, передбачені контрактом, і припинення повноважень. Отже, з приводу підстав, передбачених контрактом. Багато шуму наробило рішення Конституційного суду, де зазначено, що гарантія щодо заборони звільнення під час лікарняного поширюється і на випадки звільнення за пунктом 8 статті 36. До цього вся судова практика була однозначна, що оця гарантія на заборону звільнення під час лікарняного або під час відпустки, вона поширюється виключно на ті підстави, які є підставами звільнення за ініціативою роботодавця. Це стаття 40, 41 Кодексу законів про працю. Однак в рішенні Конституційного суду було розтлумачено, тлумачення цієї вказаної норми було розширеним, і Конституційний суд поширив цю гарантію щодо заборони звільнення і на інші випадки звільнення працівника, які є такі квазі за ініціативою роботодавця, тому що вони не зазначені прямо в статтях 40 і 41, які мають відповідну назву, а зазначені в статті 36. Зокрема, це звільнення на підставі, передбачені контрактом. І пізніше, ось це вже цитована Інесою постанова Великої Палати Верховного суду, це постанова від 15 вересня цього року, де суд дуже так детально розглядав всі обставини звільнення. Також було констатовано, що працівника, це був керівник підприємства, було звільнено на підставі пункту 8 статті 36, тобто з тих підстав, які були передбачені контрактом. Але суд в цій постанові, маю на увазі Велика Палата, в цій постанові відступила від попередніх
правових позицій, які були викладені в постановах ще Верховного суду України, і сказала, що оскільки ось таке рішення Конституційного суду було, де було застосовано розширювальне тлумачення норми, то відповідно і потрібно відступити від всіх цих раніше зроблених, раніше висловлених позицій, і також у зв'язку з тим застосовувати цю гарантію щодо заборони звільнення під час лікарняного і на випадки звільнення з підстав, передбачених контрактом, хоча вони прямо і не називаються таким звільненням, що є з ініціативи роботодавця. І тут знову ж таки вказано було, що у разі такого порушення, тобто у разі звільнення під час лікарняного, потрібно негативні наслідки усувати шляхом зміни дати звільнення позивача, визначивши датою припинення трудових відносин перший день після закінчення лікарняного або після відпустки. Тут до сих пір для мене все ще залишається питання з приводу оцієї зміни дати звільнення позивача, тому що насправді зазвичай позивачі, працівники заявляють вимогу про поновлення на роботі. І якщо суд бачить, що звільнення відбулося під час лікарняного, він в своїй резолютивній частині пише, що позов задовольнити частково і змінити дату звільнення позивача. Ну, яке ж це насправді часткове задоволення позову? Ніяке це не часткове задоволення позову, бо часткове задоволення позову – це якщо ми просимо там у нас три вимоги, ми задовольняємо дві. Або якщо у нас вимога про стягнення мільйона, а ми задовольняємо частково і відшкодовуємо там, наприклад, півмільйона. Оце часткове задоволення позову. Якщо ж ми змінюємо дату звільнення, то це взагалі не, на мою думку, це взагалі ніяке не часткове задоволення позову, оскільки тут фактично суд застосовує зовсім інший спосіб захисту прав. І якщо особа, працівник, не заявляє таку вимогу про зміну дати звільнення, то, відповідно, суд і не мав би таку вимогу розглядати про зміну дати звільнення, тому що вона не була заявлена. А суд фактично не частково задовольняє позов, він змінює цю позовну вимогу, сам на неї дивиться зовсім по-іншому і каже, що треба змінювати дату звільнення. Не дуже погоджуюся з такою позицією Верховного суду, але практика прослідковується вже останнім часом доволі так однозначно, що все-таки Верховний суд стоїть на позиції, що треба змінювати дату звільнення, і він це вважає частковим задоволенням позову. Ну, насправді, питання досі залишається, для мене це абсолютно неочевидно. Я вважаю, що якщо працівник не просить про це, і його вимога стосується саме поновлення на роботі, то тут не може бути часткового задоволення позову. Тут або поновлюють, або не поновлюють. Ось. Тому фактично суди виходять за межі позовних вимог, якщо все-таки оцім нібито частковим задоволенням позову шляхом зміни дати звільнення. Далі з приводу така цікава позиція, яку знайшла сьогодні, якраз переглядала, цікаві постанови Верховного суду. І ось постанова від 23 вересня, теж доволі свіжа. Хтось витягнув з такої явно нафталінової шухлядки положення про порядок укладення контрактів при прийнятті наймання на роботу працівників. Це постанова Кабінету міністрів ще 94-го року. Давно вже її ніхто не читав. Признаюся, я її читала, мабуть, останній раз ще коли тільки почала займатися трудовим правом. Давно не перечитувала, а виявилося, що в цьому положенні зазначено, що що у випадку, якщо контракт припиняється у зв'язку з порушенням його умов, то сторона, яка виступає ініціатором розірвання такого контракту, вона має повідомити іншу сторону про це за два тижні. І тут суди дивилися все-таки, чи треба застосовувати, чи не треба застосовувати цю норму. Прийшли до висновку, що не потрібно, але зазначили, що не потрібно саме тому, що спір цей стосувався поновлення на роботі керівника державного підприємства, а в положенні про порядок укладення, оце що затверджене постановою Кабінету міністрів, є така зірочка і зазначено, що це положення не застосовується до керівників державних підприємств. Відповідно, вони сказали, що оскільки це положення до керівників державних підприємств не застосовується, то відповідно, а в контракті не передбачено
повідомлення за 2 місяці, чи за 2 тижні, чи за будь-який інший строк, то повідомлення робити не треба. Відповідно, далі залишається відкритим питання. То якщо ж все-таки ми в відносинах між керівником і приватною компанією відбувається звільнення з підстав, передбачених контрактом, то що тоді? Все-таки потрібно застосовувати це нафталінове положення 94-го року? Чи керуватися тим, що передбачено в контракті? Якщо в контракті немає такого завчасного повідомлення, то, відповідно, повідомляти не потрібно. Це питання, оця постанова від 23 вересня, вона залишила відкритим. Там немає чітко позиції про те, що взагалі не потрібно застосовувати це положення, а потрібно керуватися все-таки тим, що передбачено в контракті. Тому питання залишається відкритим, і будемо дивитися, як буде далі розвиватися практика. Всі для себе насправді давно, як це сказати, давно перестали застосовувати, як навіть не так. Оця підстава про звільнення з підстав, передбачених контрактом, пункт 8 статті 36, вона стала менш популярною після того, як було внесено зміни до Кодексу законів про працю, після того, як було внесено оцей пункт 5 статті 41 у зв'язку з припиненням повноважень. Тому що там набагато простіше, тому що там не потрібно доводити якісь порушення, не потрібно доводити факти невиконання, наприклад, керівником контракту і так далі. Просто достатньо сказати, що окей, шановний керівник, твої повноваження припиняються, це є підставою для твого звільнення. Да, звичайно, там треба виплатити вихідну допомогу у розмірі 6 місячних окладів, але процедура такого звільнення, вона на перший погляд, я маю на увазі на підставі пункту 5 статті 41, вона на перший погляд є більш простою, ніж за пунктом 8 статті 36. Далі з приводу того, чи є ж це все-таки дисциплінарним порушенням. Тут повна нерозберіха, щось таке російське слово, мені це на думку спало. Тому що дві постанови Верховного суду, одна від 23 вересня 2020 року, друга буквально через 2 тижні, 7 жовтня 2020 року, і в одній зазначено, що звільнення за пунктом 8 статті 36 не носить характер дисциплінарного стягнення, відповідно, не потрібно застосовувати всі ті норми, які витікають з цього, тобто не потрібно відбирати пояснення письмові, не потрібно в строки вкладатися, які передбачені, тобто в місячний строк вкладатися, не потрібно там брати згоду профспілки і так далі. Тобто це абсолютно інша категорія спорів, це не дисциплінарне стягнення, відповідно, всі ці дисциплінарні штучки в даному випадку не застосовуються. І проходить буквально 2 тижні, і знову ж таки постанова Верховного суду, яка каже, що розглядає звільнення за пунктом 8 статті 36 як все-таки дисциплінарне стягнення, перевіряє питання того, чи було дотримано весь порядок, чи було отримано письмові пояснення працівника за тими фактами порушень, які нібито працівник вчинив. І там Верховний суд сказав, що незважаючи на те, що це все-таки дисциплінарне стягнення, і роботодавцем було порушено процедуру, тому що все-таки письмові пояснення там не були відібрані від працівника, але оскільки доведено сам факт порушення, то відповідно і неотримання письмових пояснень не є достатньою підставою для задоволення позовних вимог. Тому все ще таки залишається оця неоднозначність позиції Верховного суду щодо того, чи є це дисциплінарним стягненням звільнення за пунктом 8 статті 36, чи не є, і чи потрібно застосовувати всі наслідки, які з цього випливають. Тобто дотримуватися строків, дотримуватися повністю дисциплінарної процедури і так далі. Тепер з приводу припинення повноважень. І це найцікавіша поки що позиція. Знову ж таки, цитована вже сьогодні неодноразова постанова Великої Палати Верховного Суду. Це з приводу юрисдикції таких спорів.
питання щодо юрисдикції спорів у випадку звільнення на підставі пункту 5 статті 41, воно піднімалося вже неодноразово. Поки що, там до вересня 2020 року, на рівні постанов Верховного суду. І тоді була різна позиція Верховного суду, касаційного цивільного суду з приводу того, який же ж це все-таки має бути, яка це все-таки має бути юрисдикція. Це юрисдикція загальних судів чи це юрисдикція господарських судів? І от ми бачимо, що у вересні, 15 вересня, Велика Палата в своїй постанові висловила таку позицію, що у випадку, якщо відбувалося або припинення повноважень і відсторонення за статтею 99 Цивільного кодексу, або відбувалося припинення повноважень і звільнення за пунктом 5 статті 41, це є юрисдикція господарських судів. Тобто всі ці справи, які зараз слухаються в загальних судах з приводу звільнення за пунктом 5 статті 41, якщо виконувати цю постанову Великої Палати, всі ці справи мали б в них провадження закриватися і передаватися на розгляд господарських судів. Така дуже-дуже цікава позиція Великої Палати. Поки що я в реєстрі з тих пір знайшла тільки одну ухвалу місцевого суду, де суд закрив провадження у справі, передав цю справу на розгляд до господарського суду міста Києва. І є ще одна також постанова Верховного суду, прийнята в жовтні 2020 року, тобто після цієї постанови Великої Палати, де так само суд, хоча справа вже пройшла першу, другу інстанцію, Верховний суд так само закрив провадження у справі і вказав, що ця справа підсудна, що юрисдикція над цією справою належить господарському суду і за правилами господарського судочинства має розглядатися вказаний спір. Я тут зазначила, що була окрема думка. Там шестеро суддів написали окрему думку до цієї постанови Великої Палати. Але окрема думка стосувалася не того, що ні, все-таки це юрисдикція загальних судів, а окрема думка стосувалася того, що звільнення в даному випадку по цій справі, яка розглядалася Великою Палатою, там було звільнення не на підставі пункту 5 статті 41, а на, якщо мені не зраджує пам'ять, це було звільнення за пунктом 1 статті 41 у зв'язку з грубим порушенням керівником своїх трудових обов'язків. І там судді, і примітно, що це судді все-таки касаційного господарського суду, які спочатку проходили до касаційного господарського суду, висловилися, що і в такому випадку також цей спір відноситься до юрисдикції господарських судів. Тобто вони ще більш розширювальне тлумачення застосовують і кажуть, що в будь-якому випадку, коли власник компанії або це акціонери приймають рішення про припинення повноважень і звільнення керівника компанії, такий спір має розглядатися за правилами господарського судочинства. Дуже цікава позиція. Побачимо, як вона буде застосовуватися, тому що до сих пір я бачу, от там ще навіть жовтневі є постанови Верховного суду, де вони розглядають справи про звільнення за пунктом 5 статті 41, і ці справи розглядаються касаційним цивільним судом. Ніхто провадження не закриває, незважаючи на наявність такої постанови Великої Палати. Що далі буде, поки що сказати складно, може все-таки знову буде якась постанова про постанову Великої Палати про відступ від попередньої позиції Великої Палати, може назад віддадуть ці спори до юрисдикції загальних судів, але поки що маємо те, що маємо. Велика Палата, спори про поновлення на посаді керівників, звільнених на підставі пункту 5 статті 41, підлягають розгляду у господарських судах.
І ще з приводу припинення повноважень, з приводу тимчасовості виконання обов'язків посадової особи. Це була постанова Верховного суду від 26 лютого. Там особа тимчасово виконувала обов'язки керівника, і суд, розглядаючи вказані обставини, сказав, що незалежно від того, чи на постійно, чи на постійній основі, чи на постійну посаду прийнята особа, чи вона призначена ТВО, її так само може бути звільнено на підставі пункту 5 статті 41. Тобто тимчасовість виконання цих адміністративно-розпорядчих функцій, вона жодним чином не впливає на можливість чи неможливість застосування вказаної підстави звільнення. І знову ж таки, з приводу з'ясування вини працівника, бачу, що на рівні судів першої інстанції часто суди все-таки починають вдаються в це дослідження, а чи були, а чи не було підстав для звільнення за пунктом 5 статті 41. Вони починають досліджувати фактично, як розглядати це як дисциплінарне звільнення. Тобто починають досліджувати, а чи були підстави, а чи було дійсно допущено керівником якісь там порушення своїх трудових обов'язків, а чи як характеризувався за місцем роботи керівник, а чи були раніше якісь в нього, до нього претензії. І суди першої інстанції все ще розглядають це звільнення за пунктом 5 статті 41, як фактично звільнення за пунктом 1 статті 41, тобто одноразове грубе порушення керівником своїх трудових обов'язків. Постанова цивільного касаційного суду, касаційного цивільного суду вказано про те, що ні, це ніяка не дисциплінарка, тому нічого такого досліджувати не треба. Але знову потрібно враховувати цю позицію Великої палати, яка говорить про те, що все-таки господарські суди мають досліджувати вказане питання, і побачимо, яка ж їхня буде позиція з приводу того, які саме обставини треба досліджувати в такому випадку. Я сумніваюся, що господарські суди будуть досліджувати самі обставини допущених порушень чи чогось іншого. Скоріше за все, господарські суди будуть застосовувати свої загальні підходи до дослідження вказаного питання, зокрема, дивитися на процедуру прийняття рішення акціонерами або засновниками, або учасниками з приводу того, був там чи не був кворум, мали чи не мали вони право приймати таке рішення, чи всі сторони були повідомлені про те, що буде таке, наприклад, збори учасників товариства і так далі. Не думаю, що вони будуть досліджувати якісь обставини з приводу допущених порушень. Але побачимо, чи взагалі приживеться ця історія з приводу розгляду цієї категорії спорів у господарських судах. Це насправді все по даному питанню. Якщо у колег є якісь коментарі або свої бачення з приводу можливості розгляду трудових спорів господарськими судами такої інновації, то я думаю, що це було б дуже цікаво зараз обговорити. Дякую. Валерія, я пригадую історію десь 2018 чи 2019 року, коли за півтора місяці Велика Палата 4 рази змінила свою позицію з точки зору спорів, пов'язаних з договором оренди землі. Тому це перше, а друге, ну як ви знаєте, що нещодавно відбулося певне перезавантаження Великої Палати, тобто там помінялися, я наскільки пригадую, помінялися судді усі, окрім касаційного цивільного суду, делеговані. Ну, багато хто помінявся, тому я думаю, що не виключено, що прийдуть нові люди зі своїми особистими підходами та баченням, і, можливо, це призведе до якихось, ну, кардинально інших рішень. Ну, як на мене. Ну, мені здається, що господарським судам буде надзвичайно складно досліджувати ці питання з приводу порушень. Я маю на увазі всі оці
з приводу строків, з приводу дотримання процедури звільнення. І я думаю, що вони зосередяться все-таки на якихось там корпоративних питаннях з приводу прийняття рішень, законності прийняття рішень, аніж з корпоративної точки зору, аніж на якихось трудових питаннях при розгляді такої категорії спорів. Різні, да, були різні категорії спорів, які періодично шарахалися від однієї юрисдикції до іншої, тому, ну, тут все залежить, да. Я думаю, що багато що залежить від конкретного судді, який буде розглядати цю справу, тому що я погоджуюсь з тим, що, ну, все ж таки докази в господарському і в цивільному процесі досліджуються трошки по-різному. Єдине, що добре, можливо, в даному випадку, це те, що все ж таки господарський процес, ну, практично він є набагато швидше, ніж цивільний з цими величезними проміжками часу між судовими засіданнями і перевантаженістю суддів, коли трудові спори розглядаються не 2 чи 3 місяці, а розглядаються більше року в одній інстанції. Це, звичайно, з точки зору там хоча б визначеності, може, і буде непогано. А так побачимо, звичайно. Я ще вставлю так своїх 2 слова. Буквально, ну, мене завжди з тих спорів з топ-менеджментом, які зараз уже останніми роками йдуть, ну, трохи бентежиться ситуація, така певна недосказаність. Так, ну, є багато позицій, які повторюються, що первинним є право власника припинити повноваження. І є такі, а трудовий аспект, він якби є похідним. Є справи, я зустрічала також на рівні Верховного суду, де, наприклад, було рішення звільнити на підставі статті 99 Цивільного кодексу та припинити повноваження, ну, ось так, буквально. І, ну, знову ж таки, так, позиція суду, що, ну, ставок, це первинне право в будь-який момент припинити повноваження, ось вони припинені. Ну і питання, що далі? Ну, перше питання, це, звісно, що можна на підставі 99-ї замість статті КЗОТ, ну, питання, так? А друге питання, а що ж з трудовим аспектом, що з трудовими питаннями? Якщо ми посилалися на 99, це означає, що потрібно платити 6 заробітних плат? Цього потрібно подавати окремий позов директору, чи що взагалі з цією частиною відбувається? І чи може бути взагалі така ситуація, що повноваження ми припинили, а працівником ця людина ще залишається з усіма трудовими правами, включаючи справу на зарплату? Ну, це мені хтось з європейських колег розказував, здається, в Польщі, що у них така ситуація, в принципі, можлива. Ну, от, чи можливо вона у нас наразі, виходячи з цієї судової практики? Ну, мабуть, питання залишається відповідним. І, ну, мабуть, господарські суди, ну, їм подивимося, але вони не поспішають формулювати якісь такі однозначні і чіткі висновки з цих проблемних питань. З приводу цієї практики, чи може цього питання, чи може особа, повноваження якої припинені на підставі статті 99, далі залишатися працівником? Цікаву позицію я сьогодні знайшла, не записувала, не вказувала тут на слайдах, але теж до Верховного суду дійшла справа, було припинено повноваження на підставі статті 99, але особа далі залишалася собі працівником, вона подала позов про поновлення на роботі, і суд сказав: чекайте, так ви ж не звільнені? Не звільнені. Тому у вас виключно там припинено повноваження, ви далі собі залишаєтесь на посаді, і йому не платили зарплату. І суд встановив, але зарплату вам не платять, але ви в той же час не звертаєтесь з такою вимогою. Тому якби позов взагалі не підлягає до задоволення, тому що ви не звільнені, зарплату вам не платять, да, ми це встановили, але ви про це не просите в своїх позовних вимогах. Тому, ну, от як сформулювали свої позовні вимоги, так, таку відповідь отримали. Позов у задоволенні, позову відмовити. І цікава дуже позиція, доволі десь зовсім нещодавня, літня, по-моєму, десь влітку цього року була висловлена Верховним судом. Тобто, виходить, що на підприємстві може бути 2 директори, тільки один з повноваженням, а другий просто на посаді директор без повноваження. Так, да, один без повноваження, другий тимчасово виконуючий обов'язки з повноваженням.
Один буде внесений як підписант і представник до реєстру, а інший буде просто директор без портфеля. Да, ще дуже цікава історія відбулася. Я теж хотіла вже включити це все в презентацію. Господарський суд почала шукати все-таки практику, так розглядають чи не розглядають господарські суди уже ці спори. Немає жодного рішення ще, ну, з зрозумілих підстав, тому що постанова Великої палати була тільки у вересні 2020 року, але наткнулася на дуже цікаве рішення господарського суду Харківської області, де суд... Деспір був між двома учасниками. Один учасник звертається до іншого, і мені здається, що третьою особою була компанія. І цей інший учасник, він одночасно є директором. Директор володіє там, типу, 75% голосів, ця особа, яка позивач, 25% голосів. І ця особа намагалася зібрати там збори загальні, змінити директора. Цей директор нічого не робив. І особа, яка має 25%, звернулася до суду з позовною вимогою визнати повноваження директора припиненими. Посилаючись на те, що вона не може реалізувати своє право, тому що вона намагалася скликати загальні збори, намагалася прийняти рішення про припинення повноважень, в тому числі директора. Директор ніяк на нього відреагував, проігнорував всі ці прохання про збори і так далі. І господарський суд Харківської області позов задовольнив, визнав повноваження особи як директора припиненими. І я вже хотіла сьогодні це просто як таку карикатурну зарисовку показати на слайдах, але буквально 30 листопада була постанова апеляційного суду по даній справі, де суд все-таки скасував це рішення господарського суду Харківської області, але це було дуже таке новаторське рішення. З одного боку, зрозуміло, що особі дуже складно, яка має 25%, їй складно якимось чином реалізувати свої корпоративні права, але так, щоб звертатися до суду і визнавати повноваження директора припиненим, ну це вже зовсім новаторство. Це креатив такий серйозний. Це креатив, однозначно це креатив, ну який був виправлений трошки апеляційним судом. Побачимо, може буде подано до Верховного суду, і Верховний суд також погодиться з позицією суду першої інстанції і скаже, ну а як ще захистити порушене право цієї особи? Ніяк. Добре. Тоді, Інесо, щось ще якісь? Ні, я думаю, що в мене все. Окей, я тоді закриваю свою презентацію, і ми послухаємо Сергія з дуже цікавою, з дуже цікавим питанням. Я не те, що ви там збираюся багато часу займати, але ну, ми говоримо завжди про захист трудових прав або роботодавця, або працівників. І, в принципі, виходить так, що інколи цей захист переходить з площини, скажімо, суду або паралельно до площини кримінального провадження, оскільки не, ну, скажімо, існує кілька статей в кримінальному кодексі, які передбачають кримінальну відповідальність там за невиплату заробітної плати, за грубе порушення трудових прав. Я просто от з точки зору того, що останнім часом довелося кілька разів, ну, скажімо так, використовувати цей механізм, і я зрозумів, що цей механізм, він, на жаль, є неефективним. Саме, ну, є кілька причин, я просто про це коротко розкажу. Перше, це питання пов'язане з відкриттям провадження у справі, якщо ти представляєш потерпілу сторону, тобто представляєш працівника, ну, чиї права порушив роботодавець. Тому що в мене була цікава історія, коли, ну, фактично штучно було створено умови для звільнення жінки, керівника підприємства, на яку поширювалася 184 стаття. Тобто вона була, ну, вона і є одинока мати, в неї там зовсім невеличка мала дитина, і фактично її роботодавець вирішив поміняти її на іншого топ-менеджера, ну, звичайно, трошки скреатививши, щоб позбавитися 184 статті.
Питання в тому, що, ну, звичайно, що в даному випадку, робити, да? З одного боку, як зібрати докази грубого порушення трудових прав. В нашому випадку за заявою такого працівника була Держпраці, провела перевірку і встановила, ну, насправді встановила порушення чинного законодавства. Тобто був акт, був припис, і відповідний припис навіть потім пішов до адміністративного суду оскаржуватися, і оскаржувався там довго. Друге, це те, що роботодавець, ну, скажімо так, він має право не виконувати зараз. Ну, ми говоримо, скажімо так, про застосування порядку не в останній редакції. Тобто роботодавець мав право оскаржити припис, і він цим правом скористався, але не відразу. Тому, звичайно, за наявності акту, в якому зафіксовано відповідні порушення, і припису, в якому також констатовано, що є, ну, допущено порушення трудового законодавства, в принципі, можна вже як мінімум намагатися, скажімо так, відкрити провадження. Але не все так очевидно, і коли поліцейські отримують відповідні заяви, я так розумію, що вони, ну, і вони розуміють, що це така доволі таки складна справа, вона не цікава, тому що тут, як правило, ну, скажімо так, доведеться багато працювати, і це, ну, такі зовсім неочевидні речі, тому що ми ж розуміємо, що є від, ну, там працівник може подати позов до суду або роботодавець оскаржити припис, і так далі, і так далі. Тому наступний ступінь, скажімо так, якщо рухатися по драбинці захисту інтересів, да, це те, що скоріше за все таке рішення, ну, така заява, вона, якщо її робити від імені потерпілого, то вона, її поліцейські пробують розглядати як звернення громадян. Тобто фактично не відкривати провадження, а там намагатися зробити якісь дії. І, звичайно, в даному випадку нічого іншого не залишається, як звертатися до слідчого судді, оскаржувати або безпідставну відмову у внесенні відомостей до єдиного державного реєстру, або оскаржувати бездіяльність. Ну, якраз в цій історії слідчий суддя, ну, я його ще знаю як непоганого спеціаліста в сфері трудового права, він цілком, ну, тому що він, в принципі, скажімо так, ну, є судді, які дійсно, ну, трудові спори вирішують філігранно, розбираються і так далі. І тут якраз така була історія, що він визнав дії, вірніше, відмову безпідставною, зобов'язав поліцію відкрити провадження і розпочати досудове слідство. Питання полягає в тому, що дійсно, на жаль, поліцейські, вони, ну, точно вони в трудовому праві не розбираються. І в цій ситуації фактично, зробивши там якісь перші слідчі дії, там допитавши основних фігурантів, поліцейський не знає, що робити. Тому що з одного боку, ну, якраз саме в конкретній справі там ще почався спір про поновлення на роботі, і ви знаєте, як поліцейські вважають, що типа, поки спір перебуває в суді, тут мова йде про право цивільне, а як, ну, може, цю справу треба припиняти. Але в нашому випадку перша інстанція стала на бік роботодавця, але апеляція стала на бік працівника, і вже навіть помінявся слідчий, і я особисто слідчому приніс рішення апеляційної інстанції, де було констатовано чітко чорним по білому, написано про порушення допущення роботодавцями працівника поновлено на роботі. Але, ну, знову ж таки, бажання чи небажання розслідувати, ну, коротше кажучи, адвокат повинен постійно слідчого штовхати в спину, в якійсь мірі, ну, цим, правда, треба займатися досить таки серйозно, але, ну, і зрозуміло, що
Зрозуміло, що якщо цього не робити, то трапиться наступна дія. А наступна дія полягає в тому, що коли слідчий не хоче або не може розслідувати справу, він буде намагатися її закрити. І третій етап – це закриття справи, коли нічого не відбувається, і за адвокатським запитом потім уже приходить постанова про закриття справи, бо не встановлено не те, щоб об'єктивної сторони складу злочину. Ти знову йдеш до слідчого судді, скасовуєш справу і починаєш, так би мовити, повертаєш все назад. Тобто фактично, коли ми не бачимо якоїсь політичної складової або державної, якоїсь зацікавленості держави в тому, щоб поновити порушене право, то перспективність застосування 172-ї, тобто кримінальної відповідальності за грубе порушення законодавства про працю, звичайно, що є людський фактор. Але я так розумію, що, на жаль, ці справи не є, так би мовити, у фокусі органів Національної поліції. Фактично, все, що відбувається в справі, воно, скоріше, відбувається всупереч, аніж відбувається з точки зору задля. Да? І фактично, такий підхід, я би сказав, що у мене, за мою практику, я три рази стикався з 172-ю, двічі на боці працівника, один раз на боці роботодавця. І коли працівник намагається поновити порушені права, це практично, як то кажуть, глухий кут. Тобто ми розуміємо, що набагато ефективніше дійсно отримувати рішення там про поновлення на роботі, потім якось домовлятися, або іти вже там за згодою сторін, або ще якимось чином, ніж або доводити постійно, чи бути нажаханим від нежданчика з боку роботодавця. А насправді, враховуючи той факт, що все ж таки трудове право, воно є доволі таки складним, і поліцейські не зовсім готові багато там розбиратися, тут є проблема з тим, що вони дійсно намагаються всякими правдами і неправдами здихатися справи або її закрити. Звичайно, ми не говоримо про справи про невиплату заробітної плати і так далі, тому що там все доволі таки просто і очевидно, там докази, по суті, вони в тебе лежать на поверхні і доводити легко. Але коли мова йде про те, що, скажімо, оцінка грубе, не грубе порушення, встановлення суб'єктивної сторони, тобто, знову ж таки, те, про що ми сьогодні говорили, це рішення засновників, так? Рішення засновників, рішення учасників товариства про припинення повноважень керівника, да? Рішення колегіального органу, як встановити, хто винуватий безпосередньо і так далі. Тобто, звичайно, дуже складні справи, і сказати, що, як я дивився на обвинувальні вироки по 172, там зазвичай все дуже просто. Фабула настільки, умовно кажучи, очевидна, що іншого не може бути. А коли дійсно спір є складним, то говорити про доцільність, я би сказав так, що в даному випадку адвокат на боці потерпілого, скоріше, може використовувати цю справу лише як один з доводів для того, щоб здійснювати тиск на роботодавця. Так само я відчував це і представляючи інтереси роботодавця у схожій справі, тому що коли, по суті, роботодавець домовився врешті-решт з працівником про якийсь нормальний алгоритм залагодження взаємних претензій, працівник, по суті, перестав бути активним, навіть написав заяву до слідчого, що він не має жодних якихось юридичних претензій, ця справа, по суті, вона була спущена, не можна говорити, що це ж не справи приватного звинувачення, що там лише за заявою, але по суті перспективи судової в такій справі вже не було. Тому фактично вона через певний час була закрита. Тому, як на мене, говорити про те, що якщо людина розраховує на захист порушених прав виключно через кримінальне провадження, то мені здається, що такий спосіб, він, на жаль, в нинішніх умовах є не зовсім ефективним. Але це моя суб'єктивна думка, яка базується виключно на власному досвіді
і, можливо, в якійсь мірі на тому, на аналізі тієї судової практики, яка є доступною. В когось, можливо, звичайно, був трошки інший досвід, але я інше хочу сказати, що насправді цікаво, ці справи є цікавими саме для адвоката в тому плані, що ти можеш постійно, ну скажімо так, практикуватися в засобах тиску на слідство, щоб слідство працювало. Тому це, звичайно, дає, скажімо так, дає певний досвід, який можна використовувати далі. Ну і ще буквально пару слів. Я хотів, знаєте, про що ще сказати? Якщо ми говоримо про там гострі боліві точки. Валерія в свій час нещодавно, я так наскільки пам'ятаю, на початку листопада на сторінці АПУ аналізувала закон про дистанційну працю. От зараз напередодні запланованого локдауну, я думаю, що ці питання знову стануть актуальними, тому що ми зараз бачимо і поступово навіть і наші клієнти починають до цього готуватися, пригадуючи весняний досвід. Тому я думаю, що якщо планувати нам колись там через певний час наступне нашу зустріч, то я думаю, що є сенс, мабуть, повернутися до карантинно-трудового законодавства, бо там точно є больові точки. 100%. Больових точок там багато, і навіть якщо звернути увагу на цей законопроект, і Неса теж його коментувала з приводу дистанційної роботи, то навіть новий законопроект не дає відповіді на всі запитання, тому що там часто він не узгоджується з тими вимогами іншими кодексу законів про працю, які є. Якщо працівник, наприклад, на дистанційці починає погано працювати, от що з ним тоді робити? Як зафіксувати порушення і яким чином притягати його до дисциплінарної відповідальності? 100%. Це дійсно, це багато проблем, які абсолютно не мають рішення, тому що проблеми намагаються вирішуватися просто латанням дірок, на жаль. Да, абсолютно правильно. Тому ми в цей старий кодекс, якому вже лет і пам'яті нет, як кажуть, ми до сих пір намагаємось його перетворили в лоскутне одіяло, де ми там клаптик на клаптик, а потім ще на той клаптик, ще один клаптик мостим, і воно от перетворюється на, згадала на що, на лист, який писали в мультику Простоквашино. Там спочатку підійшов там сам хлопчик писав, потім песик, потім котик, потім там хто тільки не писав того листа, і воно перетворилося в щось таке, що важко зрозуміти. Тому ці новітні норми про дистанційну роботу і ознайомлення працівників через електронні засоби там про щось, але тут же ж ми починаємо вимагати чи там збори профспілки для надання згоди, якісь повідомлення, погодження, відібрання письмових пояснень і так далі, і воно зовсім не в'яжеться з цими новими нормами. Але я думаю, що розраховувати, що у нас щось дуже швидко поміняється, навряд чи, тому що оскільки цю гору, як то кажуть, не здолали з самого початку, в минулому році законопроектом 2708, то зараз от тишком-нишком, потихеньку, скажімо так, можливо, в цьому і є, скажімо, мета зацікавлених народних депутатів вже зробити кодекс законів про працю якоюсь бабою-єгою, від якої треба просто шарахатися точно, щоб вона поламати його так, щоб уже взагалі не можна було застосовувати. Хоча насправді багато чого з того, що є, за умови колективно-договірного регулювання і врегулювання в трудовому договорі, цілком же ж нормально працює, як не дивно, до речі. Як не дивно. Окрім там якихось положень з приводу профспілок, які треба вирішувати або ж тими самими постановами Верховного суду, або постановами об'єднаної палати Верховного суду, де просто заповнюються дірки у
законодавстві, де немає якихось однозначних статей, і тому це можна заповнити виключно судовою практикою. Прекрасно. Ну, формат нашої зустрічі, на жаль, не передбачав можливість учасникам ставити питання, але я думаю, що насправді наші колеги з секретаріату АПУ, можливо, вони їх якось і там отримували чи будуть отримувати, а ми в робочому порядку, я не знаю, чесно кажучи, чи вийде в нас щось зробити ще в цьому році, але можливо, ми коли побачимо, скажімо так, уже позицію уряду щодо запровадження карантину, то ми, можливо, і зберемося для того, щоб просто поговорити і надати можливість практикам, роботодавцям, скоріше за все, якось більш спокійно, без тієї метушні і ламання дров, спокійно пережити цей період. Тому що ми бачимо зараз, що все ж таки без цього, скоріше за все, ми не зможемо обійтися. Тому я думаю, що всі в цьому будуть зацікавлені, і оскільки в цьому році, мабуть, ми не зможемо так соціально небезпечно святкувати Новий рік, як раніше, то в нас буде час, можливо, і про це поговорити. Да, погоджуюся. Добре. Ну, тоді до, скажімо так, тоді, мабуть, все, що ми хотіли сказати, ми сьогодні сказали. Сподіваємося, що діяльність комітету все ж таки вносить певну користь в, як мінімум, встроєні ряди 18-річного АПУ, і будемо бажати здоров'я всім учасникам комітету, всім членам АПУ, всім громадянам України і інших зацікавлених, скажімо так, в тому, щоб їх здоров'я було міцним. Будемо дякувати, прощатися і бажати всього найкращого. Да. Всім па-па. До побачення. До побачення.